Хочу показати вам, який дуже красивий закат ввечері. Вечоріє. Сонце дуже красиве зараз. Тут поле кукурузне. А закат сонця дуже красивий. От, небо чисте. Тільки маленькі хмарки пливуть по ньому, а закат дуже красивий, дуже. О, хочу вам показати це на відео. Дивіться, на річці Тисі дуже багато таких місць, де люди палять вогнище. От. Потім викидають сюди мусор повно, не вбирають його. От. Тут багато бумажок, пачок з-під сигарет. От, а тут рядом прекрасна річка Тиса. А тут екологія страдає, тому що ми не завжди виховані в цих питаннях. Тому треба завжди дивитися, якщо відпочиваєш, то необхідно за собою все вбирати, щоб цього мусора, який тут є, немає, і щоб могли за цим дивитися. Дивіться, який витвір мистецтва коло річки Тиса. Такий величезний корінь, який тут приплив. От, які тут відвітлені. От. Красиво. Красиво тут у нас тече рядом річка Тиса. От. І вона дала можливість, щоб сюди приплив цей корінь, який тут знаходиться по дорозі. Ось ми знаходимося на річці Тиса. Бачите, який тут сильний потік води. Ми тут заходимо в річку. Камні просвічуються в воді. А поток води дуже сильний. Так що стояти дуже тяжко над цим потоком. Камні тут вже і такі камні великі є. От. Вже пливуть і жовті листки. Вже все приближається до осені. Так що дуже красиве місце. От. Ми покажемо з цієї сторони ще Тису, як вона тут тече, протікає.